Постав енну суму, і я подвою твій депозит. На Закарпатті люди масово повелися на нову стару шахрайську схему. Так званий біржовий магнат пропонував інвесторам заробіток на криптовалюті. 5, 10, 50, 200 тисяч гривень та ще й кредитні в людей видурили мільйони, бо ті стали заручниками власної жадібності. Як інтернет-злочинці вводять в оману людей так, що ті готові віддавати їм усі заощадження, та чому давно відома злочинна схема «Фінансова піраміда» досі знаходить своїх інвесторів. Розкажемо далі. Нова стара шахрайська схема. Я втратила 5 тисяч гривень. Я втратила 10 тисяч 600 гривень. А дехто і 50, і навіть 200 тисяч. Щось на кшталт фінансової піраміди в Закарпатті. Як інтернет-злочинці обвели навколо пальця сотні українців? Та чому люди готові віддавати незнайомцям десятки тисяч гривень? Наші героїні розповідають про свій досвід анонімно. Мені прийшло повідомлення від цієї людини. Прямо сьогодні я пропоную внести там таку-то суму під 300%, і сума виплати буде до кінця цього дня. Передісторія. Наприкінці жовтня у соцмережах активізувався акаунт із іменем Даніл Зубков. Хлопець, який начебто давно заробляє гроші на криптовалюті, писав, от-от запровадить власний навчальний курс. Та перед запуском вирішив прогріти потенційних клієнтів. Буцімто на практиці показавши людям, як працює заробіток на електронних грошах. Усім охочим чоловік пропонував внести депозит на його карту – від кількох сотень до 200 тисяч гривень. Обіцяв подвоїти суму. Я пропоную тобі внести депозит від 1000 гривень. Твій депозит я буду використовувати з метою заробітку і за підсумком поверну тобі 200%. Із 10 тисяч ви отримуєте 20 тисяч гривень. У разі невдалої угоди або затримки за термінами я повертаю вам депозит. Заманливо чи не так? Час на виконання угоди – 96 годин. Але є умова. Після внесення оплати писати в чат заборонено. Якщо порушуєте правила, я вас блокую. І ще одна умова. Після отримання помножених вкладів, інвестор зобов'язаний опублікувати інформацію у своєму профілі щодо заробітку, щоби про гру дізнались якомога більше людей. Думаю, перепитаю у них, у дівчат, уточню, чи дійсно це так. І вони мені підтвердили, що так, я отримала один раз виплату, моя сестра отримала виплату. Реальні виплати реальним, добре знайомим і перевіреним людям. Ось це чи не найбільше спонукало нашу героїню ризикнути. Мінімальні ставки зростали, як і отримані суми. Часом доходило до 300 чи навіть 450%. Ще й час очікування скорочувався. Тільки сьогодні даю можливість відкрити додаткову угоду на будь-яку суму від 3,5 тисяч гривень і отримати вже сьогодні виплату під 300%. Я внесла цю суму. 5 тисяч гривень. Коли отримаю цю останню смс, думаю, ну, це, напевно, мій шанс. Повернення потроєного депозиту жінка того дня так і не дочекалася. А вранці отримала від біржового магната чергове повідомлення. Привіт, твоя виплата вже готова, але я не можу тобі її надіслати, бо біржа, на якій я працюю, змінила умови конвертації. І тепер вам потрібно сплатити комісію у розмірі 2100 гривень. Таке ж повідомлення того дня отримали всі, хто довірив гроші незнайомцю. Люди почали просити повернути депозит, але у відповідь – мовчання. Мережа вибухнула коментарями «Шахрай». Наша героїня 2100 гривень вносити не стала, на відміну від іншої потерпілої, яка віддала незнайомцю загалом 10 600 гривень. Знаєте, такий момент, що казати чоловіку, не казати, дуже боялася, бо то кредитні кошти. І багато хто, якщо ви бачили в чаті, пише, що вони вкладали кредитні кошти. Обдурені люди згуртувалися, створили спільний чат, у якому нині вже понад 400 учасників. Більшість із них – із Закарпаття. З анонімного голосування, яке проводилося в групі, можна нарахувати, що за середньої ставки 7 тисяч гривень злочинець за менш ніж 2 тижні збагатився на 1,5 мільйона гривень. У реальності сума може бути значно більшою. Біля 17% населення будь-якої країни здатні попадати під вплив шахраїв. Встановлено, що такі риси людини, як освіта або логічне мислення, на жаль, не впливають на те, що вона може якимось чином зберегтися від впливу шахраїв, якщо це стосується інвестування.
Фінансова піраміда – давно відома й перевірена схема. Шахраї обіцяють виплачувати дивіденди старим інвесторам за рахунок нових. Навіть я в юному віці був залучений до цього. Була така піраміда, це радянська, як МММ, в яку було залучено десятки мільйонів громадян. Завтра дорожче, ніж сьогодні. Так звучав девіз найбільшої фінансової піраміди, яку в 1989 році заснував росіянин Сергій Мавроді. Обіцяв вкладникам рекордну прибутковість – до 1000% річних. Коли ж у 97-му році МММ було визнано банкрутом, мільйони людей зрозуміли, що свої гроші просто віддали великому комбінатору. Мавроді заробив тоді близько 2 мільярдів доларів. Відсидівши у тюрмі, Шахрай спробував заснувати новий проєкт – МММ Глобал. Пропонував людям вкладати гроші у криптовалюту. Сьогодні ж у правоохоронців лежать сотні заяв від обдурених вкладників уже нових фінансових пірамід. Наразі ми встановлюємо осіб, які причетні до правопорушення, а також повне коло потерпілих осіб. Якщо ви постраждали від подібної шахрайської схеми, заповніть форму зворотного зв'язку на сайті кіберполіції cyberpolice.gov.ua. Правоохоронці та юристи наголошують, винними у злочині можуть бути визнані не лише організатори піраміди. Особи, які були, скажімо так, використовувались в якості інструмента отримання коштів, тобто отримували на свої картки, в тому числі будуть нести відповідну відповідальність. Організатор буде світити найбільший строк, може бути 10 років і навіть більше років. Легкі гроші тільки в мишоловці. Стара, як світ, істина не втратила свого сенсу. Адже й в умовах війни довкола багато людей, які прагнуть навіть не вкрасти у вас гроші, а просто зробити так, аби ви віддали їх нібито за власним бажанням. Ярина Марків, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.